Режисер Ерік Сена, котрий започаткував театр непередбачуваного у Франції, привіз до Івано-Франківська дві вистави – «Борис і Бобі» про двох письменників – Бориса Віана та Бобі Лапуента – занурить у світ легкої і похмурої поезії та гумору. Глядачі сповна зможуть насолодитись французькою мовою, адже ця вистава – це своєрідна гра у вербальний та пісенний пінг-понг, розповідає Ерік Сена. І Бобі Лапуента, і Борис Віан – вони мали дещо спільне – це любов до французької мови, до французьких слів, до гри слів. Вони співають, вони розповідають свої вірші, і за рахунок цього створюється особливий настрій. Крім того, у виставі така музична аура, за допомогою якої слова отримують інше звучання. Ще одна вистава, яку покаже Ерік Сена, це поезія Жака Превера. У ній зможуть зіграти студенти. Режисер з колегою планує відвідати університети Івано-Франківська, щоб послухати, як молодь читає вірші. Найкращі потраплять на сцену. Я знаю, що буде багато учнів, студентів, і це дуже важливо для них почути, як саме можна французькою мовою розмовляти. І потім, до речі, як ми зараз всі розмовляємо про те, як важливо розмовляти українською мовою, це дуже важливо, щоб розуміти, наскільки мова важлива для того, щоб передати саме душу людини, саме що може людина передати. І дуже мова – це дуже важливо, насправді. Виставу «Борис і Бобі» глядачі зможуть побачити 18 квітня на сцені обласної філармонії, а поезію Жака Превера покажуть 19 квітня. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».